На праздник до Чорткова привезли мощі святих апостолів Петра і Павла. Символічно, що такий духовний атрибут відтепер перебуватиме в одноіменній церкві. Цього дня на урочистій літургії в храмі Петра і Павла голова обласної державної адміністрації Степан Барна від імені президента нагородив орденами за особливу мужність і вірність військовій присязі наших земляків Романа Іляшенка та Руслана Коцюка посмертно. Святкова літургія у храмі Петра і Павла в Чорткові в день міста зібрала сотні мирян. Мощі святих апостолів передані з Риму на постійне перебування у церкві, яка має їхнє ім'я, особлива духовна подія для християн. Це довгий надзвичайний стан, тому що в світі є дуже мало храмів, які мають це найбільше апостолів. І сьогодні ось тут вони є посеред нас присутні у вигляді частиночки їхніх костей. Літургія очолена владиками Дмитром і Теодором, божественне благословення з праздником, Днем міста, святом величних апостолів Петра і Павла. Миряни мали можливість доторкнутися святих мощів та взяти участь в урочистому обході, миропомазанні, скроплені святою водою. І ми прийшли в гості сьогодні, розділити радість цієї парафії. Це традиційне свято для нашого міста. Цей день такий теплий, як духовно, так і фізично сьогодні. Тому прийшли, як вміємо, молимося. Хто з маленькими, хто з дорослими, хто старенькі, але стараємося всі прийти. Ми ходимо в монастир на українську молодь Христова. Хтось молодший ходить, я ходжу на серце Марії. Батьки вчать ходити до церкви, молитися Богові. Бог з нами і все буде добре. То ваша дитина? Так. Нині привезли мощі. Кожен раз, коли йдеться до церкви, коли така подія, правда, щось очікується ви? Очікуємо, що Бог почує молитви багатьох матерів і на кінець буде мир і спокій на нашій землі. Я вірю, що це особливі мощі. І я думаю, що тільки віра може допомогти зараз вирішити цю ситуацію, яка є в Україні. Треба ходити до церкви, треба вірити в Бога. Саме основне – вірити в Бога і мати надію, що Бог нам допоможе. Хотілося, щоб ці 9 років до ювілеїв, які лишились, Чортків отримав повний не тільки статус, але й нове відродження в вулицях, в інфраструктурі, в своєму баченні і в значенні історичному. Тому що, знаєте, як би там не було, на свята Петра і Павла потрібно знати, що і завжди один святий нам дає хліб, як кажуть нас насущний, тобто вчить нас рибу ту ловить, а інший нагадує про те, що ключі від рая в нього. Нелегко поєднати радість і скорботу, водночас відспівати многі літа і вічна пам'ять, мовив владика Дмитро. Та коли йде війна, коли гинуть наші земляки, то з думкою про це лягаєш і прокидаєшся. Ваша батька говорила, чи віддалося життя в боротьбі з лютим ворогом. Хай буде вічна пам'ять нашого народу, завтра найдешне і нашої постійні молитви. Понад 3,5 тисячі вояків з Тернопільщини на сході в АТО. 150 будівельників зводять там фортифікаційні споруди. Рідні, близькі і друзі моляться, щоб вони залишилися живі. Та не передати горе у тих сім'ях, які втратили синів, чоловіків, батьків. Пан складається, що маю це слово говорити сьогодні я, і мені також це здається сльозами. Але усвідомлено одну річ, відповідальність, яку ми маємо нести якраз за те, що переробут тут, на Україні, мову, а це є життя наших хлопців. Нагородити орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня лейтенанта Іляшенка
батька цій маленькій дівчинці не повернеш. Але десь на день цієї юного сердечка на все життя запам'ятається цей день, коли її тата нагородили орденом за мужність. Правда, посмертно.